Шановні народні депутати України, вітаю українську парламентську коаліцію. Весь склад Кабінету міністрів України прибув сьогодні на годину запитань до уряду. І хотів би розпочати наше сьогоднішнє спілкування з декількох відповідей на питання і проінформувати про те, що робить український уряд і які основні завдання зараз. Хотів би звернутися до парламенту з тим, що, на жаль, протягом поточного пленарного тижня не було проголосовано 8 законопроєктів, які були необхідні для того, щоб провести реформу системи державних фінансів, для того, щоб провести додаткові заходи про боротьбу з корупцією і для того, щоб виконати всі ті умови і вимоги, які стоять перед Україною задля отримання коштів від Світового банку і від Міжнародного валютного фонду. Сьогодні у порядку денному стоять два законопроекти, які вкрай важливі. Це законопроекти про незалежність Національного банку. Так само вчора, на жаль, не вистачило голосів для голосування закону України про внесення змін до законодавства України про мораторій. Саме тому, шановні члени парламенту і шановна парламентська коаліція, 70% законів, які вносяться урядом, який сформований коаліцією, на жаль, не голосується в парламенті. І прошу, в рамках останніх тенденцій, дуже прошу, щоб парламентська коаліція, яка внесла своїх членів Кабінету міністрів України від блоку Петра Порошенка, від Народного фронту, від «Батьківщини», від Радикальної партії і від «Самопомочі», підтримувала закони, які готуються і подаються на розгляд саме коаліційним урядом. Цей коаліційний уряд не просто виконав закон про люстрацію, а є основним, хто проводить люстрацію в країні. Вищі державні чиновники, як міністри, так і чиновники на рівні заступників міністрів, перших заступників міністра, проходять люстрацію. Наприклад, відповідаючи на питання про люстрацію, сьогодні звільнений начальник Київської міліції, який попав під люстрацію, і так само у всіх правоохоронних органах країни і в цілому в органах державної служби проводиться щоденна заміна і перевірка кадрів. Сотні чиновників позбавились роботи, і зараз те завдання, яке стоїть перед урядом, не дивлячись на те, що йде суттєвий супротив по звільненню чиновників, прокурорів, міліціонерів, працівників правоохоронної системи, не дати можливості знищити закон про люстрацію. І тому звертаюсь до членів парламентської коаліції підтримати позицію Міністерства юстиції України щодо необхідності продовження люстрації в країні.